Привіт, друзі! Крінч, новини, цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Поки спецназ окупантів проводив навчання в горах Кадирівці смажили шашлики. Про це розповів заступник командира Легіону Свобода Росії з військово-цивільного співробітництва Цезар. Представник легіону стверджує, перед початком повномасштабного вторгнення в Україну на території Чечні проводилися так звані контртерористичні заходи. Щоправда, замість військової підготовки Кадирівці займалися шашликами та вирізанням баранів. Я вам відкрию страшну військову таємницю. Ще до повномасштабного вторгнення Чечні проводилися якісь контртерористичні заходи. Та ось у цих заходах ніби брали участь кадирівці, але насправді в них брали участь російські спецнази і десантники. І ось ці російські десантники та спецназ ходили в гори, підривалися, сказав Цезар. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. За його словами, кадирівці переходили через сусідню гору, різали баранчика, тиждень смажили шашлики, потім поверталися, закривали собі БРК-бойові розпорядження, і отримували гроші. Їм Дуже довго створювали імідж диких легендарних непереможних воїнів, але це табун клоунів, табун нікчемних баранів. Вони навіть пригожена злякалися, що говорити про більш серйозно налаштованих людей. Також це зараз прогнозував початок громадянського перевороту в Росії. Причиною цьому стане конкуренція між військовими компаніями. Їх не одна, їх уже десятки різного калібру. Усе це розростається по регіонах. І у певний момент, коли вертикаль влади упаде, вони влаштовують. Є таке старе російське слово замітня. Це громадська війна. Ось вони будуть м'яти один одного, а ми підключимося. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.